Пам'ятники видатних діячів України та світу відтепер можна побачити і на значках. Проект ініціювали тернополяни, стартували із місцевого монументу Олександра Пушкіна. Чому саме російським письменником розпочали серію значків і як таку ініціативу сприймають жителі міста? Про це далі у сюжеті. Ініціювали створення проекту «Пам'ятники Тернополя» місцеві фалеристи. Кажуть, як така наука колекціонування значків відмирає, і любителів цієї справи такий стан речей хвилює. Серію значків розпочали металевим зображенням пам'ятника Олександра Пушкіна. Значок є не політичним, а радше ідейним. Розробники мають надію, що він стане гідним сувеніром для іноземних туристів, а особливо гостей з Росії. Щоб на цих значках було чітко вказано, що це є Тернопіль, що це є Україна. І щоб люди, які вважають нас невігласами, розуміли, що ми європейці, ми маємо толерантне відношення до всіх народів, і ми є люди, з якими можна спілкуватися. Думка така, що коли навіть той самий росіян, коли у нас приїде в Тернопіль, він забере цей значок, він покаже в себе вдома, що Тернопіль все-таки хоч і західна Україна, надто люди нормальні, люди творчі, і люди нормально сприймають російських письменників. Ми нормально відносимося до росіян, але негативно відносимося до тих, хто зараз називається їх рашисти. Тобто люди, які ненавидять українців як націю. Основне призначення значка – зламати стереотипи росіян про українців як націю, яка винищує все російське. Водночас це можливість увіковічнити пам'ятники визначних людей і таким чином продовжити історію нашого міста. І хоча Олександр Пушкін жодного стосунку до Тернополя не мав, та все ж ми єдине на Західній Україні місто, в якому зберігся пам'ятник поету. Встановили його ще у 1959 році. З тих пір не раз йшлося про те, щоб знести монумент. Та прихильникам цієї ідеї втілити її в життя не вдавалося. Натомість місцеві жителі ініціативу фалеристів підтримують, а перенесення чи руйнування пам'ятника не розуміють. Звичайно, що треба поважати. Це світова величина. Він багато написав, діти в школі проходили. Це для чого знімати? Хай буде. Літературу треба вчити всяку, українську, російську, і закордонну. Пушкін, в принципі, дуже хороший письменник, типу, взагалі шикарний. Ну, типу, тому не треба так людей дискримінувати. Ну, типу, нормально стоїть і стоїть. Я не проти, а чому б і ні? Ведь все-таки Пушкин, там у него такая поэзия, у Лукоморья дуб зеленый, да, и так далее. Ну, прекрасные у него, а стихи какие у него, да? Ну, и что еще можно сказать? Ну, и он тут давно, и слава богу, что стоит, и что его не, как говорится, не свалили. Ну, я не знаю, это вот лично мое мнение. У него дуже гарні твори. Ну, в принципе, я недавно читала, мне дуже сильно сподобалось. Так что, типа, стоит на свій, стоит, это дуже добре. Їх поставили люди, які вважали, що має бути тут і Олександр Сергійович Пушкін, бо він вніс в світову культуру, літературу, філософію і таке інше вніс, так як наші генії Тарас Григорович Шевченко. На цьому тернопільські фалеристи зупинятись не збираються. У наступних серіях значків планують зображати не лише пам'ятники, а й визначні споруди міста.